Без зв'язку та інтернету залишилася частина абонентів «Київстару». На мережу скоїли потужну хакерську атаку, що і стала причиною технічного збою, повідомили в прес-службі. Оператор залучив правоохоронців і спеціальні держслужби для фіксації обставин і наслідків втручання в роботу. Станом на зараз відомо, що персональні дані абонентів не скомпрометовані. Фахівці працюють над усуненням несправностей. Дотож, споживачам рекомендують скористатися послугою «Національний роумінг». Через збій в роботі «Київстар» не працюють термінали в супермаркетах. У «Приватбанку» повідомили, що банкомати можуть не працювати. У Сумах не працює система оповіщення повітряної тривоги. Про загрозу повідомлятиме поліція та ДСНС. Українці ж традиційно відреагували на цю подію з гумором.